спати спокійно. До підриву готово. Підрив. Підрив відбувся штатно. Залишки вибухової речовини, яка не здетонувала, готує. Наслідок обстрілу на території міста Одеси було виявлено нерозірвану бойову частину безпілотного літального апарату типу «Шахід-136», бойова частина якого становить понад 50 кг вибухової речовини, яка знаходилась в край небезпечному стані та становила значну небезпеку для населення. Силами управління вибухотехнічної служби головного управління Національної поліції в Одеській області проведено спеціальні вибухотехнічні роботи з вилучення, транспортування та знищення виявленого вибухонебезпечного предмету.